корупційні схеми, я ще раз вам кажу, вони дуже просто відбуваються. На сьогоднішній день, по великому рахунку, ринок – це є об'єкт підвищеної небезпеки. Я пишу, до мене прийшли пожежники перевіряти, я їм написав, що не може, я де не звертаюся, я не можу здати ринок в експлуатацію. Він працювати не може. Тут приходять колеги заганським шляхом, розбивають, піднімають ворота, розкривають двері, розбивають і все, ми труємо. Ти хто такий тут? Ну як, товариство? Ну ви розумієте, ну навіть у 90-ті роки такого не було. Ну я ще раз кажу, ну ви бачите, мільйон за землю не поступило. Мільйон! Проста елементарна політична воля міського голови. Територіально будь-яка організація, яка розташована на території міста Дрогобича, чи міста Троскавця, чи міста Борислава, чи Стебника, вона підпорядковується міській владі. Крапка. Є рішення судів. Ну ось є рішення суду. Ось 8.06.2015 року. Ось я показую. 8.06.2015 господарський суд. Читаю просто одну ухвалу. Що вирішив господарський суд? Позов задоволити повністю. Товариство з обмеженою відповідальністю. Визнати поновленим договір оренди землі від 28.12.2011 року, укладений між Дрогобицькою міською радою, адреса є де, на той самий срок, із 28.12.2012 року по 28.12.2013 року, з 29.12.2013 року по 29.12.2014 року, із 30.12.2014 року по 30.12.2015 року. Рішення суду є, подає міська рада апеляцію. Ось є рішення апеляційного суду 17 вересня 2015 року. Рішення апеляційного суду від 17 вересня пише, ось до цього, дотичне. Рішення господарського суду Львівської області від 8.06.15 року у даній справі залишити без змін. Апеляційну скаргу без задоволення. Постанова набирає законної сили з дня прийняття і може бути оскаржена у касаційному порядку. Що ви думаєте, міська рада, щоб поступати мільйон, щоб мав поступити, пише касаційну скаргу. Чому? Пише касаційно. Бо я ще раз пояснюю. Узяли у тих людей гроші. Ті люди приходять, кажуть, ви розумієте, коли брали гроші, то брали чужі. А коли треба віддати, то треба віддати свої і назавжди. Старий єврейський анекдот. Розумієте? Далі. Щоб знову Дрогобицький міський суд 2 грудня 2013 року пише. Позов ТЗВ Чагарі до Дрогобицької міської ради про визнання рішення протиправним Дрогобицької міської ради протиправним та його скасування зобов'язання вчинити дію задоволити, визнати нечинним та скасувати рішення 1035, яким було відмовлено товариство про землі, Дрогобицької міської від 23 травня, яким відмовлено ТЗВ Чагарі в поновленні терміну укладення договору оренди земельної ділянки площею 4626 квадрат кадастровий номер для обслуговування ринку. Зобов'язати Дрогобицьку міську раду на найближчій сесії міської ради розглянути заяву від 10.01.2013 року, 15.02.2013 року про продовження дії договору оренди від 28.12.2011 року, де він продовжує ці земельну ділянку площею 4600, терміном на 5 років, та прийняти відповідне рішення згідно вимог діючого, скасувати заходи по забезпеченню і так далі, і так далі. Ви розумієте? Все? Міська рада ні. Подає міська рада скасувати заходи по забезпеченню, бо тут прийнято, Дрогобицькій міській раді, її посадовим особам вчиняти будь-які дії. Я показував вам рішення апеляційного суду. Воно діє по сьогоднішній день. Однак міська рада і надалі приймає рішення, надає землю вперто і все. Але виготовлення, я вже вам показав, що за даною організацією об'єднаний кооператив єдність разом не числиться нічогісінького. Якщо навіть, хоча вже скасовано рішеннями судів, право власності визнано, то воно визнано за фізичною особою підприємцем. До тих пір, поки в міській раді буде працювати Росоха, Колиняк, Годяк, і
Метик і вся ота компанія, то навіть з Івана Павла, Папи Римського, через місяць зроблять Антихриста. Це треба гнати, ну не хочу висловлюватися тим поганим словом, якою мітлою всі знають, ту компанію з ратуші. І чим скоріше, бо вони вже вирішили, що вони працюють не до пенсії, вже метик до пенсії, до некролога тепер. Це так, як бувши, уважаємо, там, ваніші, політбюро, розумієте? Вони ще їм медалів дати, якомога побільше медалів, вони тепер пообкладалися священнослужителями зі всіх сторін. Де тільки, ви розумієте, хіба це порядок, і я вже неодноразово розмовляв з священниками, хіба це є правильно, що в сесії міської ради висить ікона, да? Там сваряться, матюкаються, обзивають і так далі, але при тим моляться. Це мудро? У барі висять ікони, не самої, це там, де п'яні морди, не самої, так і так само матюкаються. Це мудро, це правильно, це дань моди, бо треба священник. Ви розумієте, тепер священник заходить, він у приймальні не стоїть у черзі, так як я. Ну він же священник, а я хто? Ось яка біда. Розумієте, у нас так само церкви перетворили товариство з обмеженою відповідальністю, а священники явні підприємці. Вони можуть йти на ринок і без питань, вони мають такий досвід. Ось, і я це неодноразово говорив, і це говорю зараз, я абсолютно цього не боюся. Ви подивіться, у нас в Потрускавці, там написано, що в буклеті Олександра Івановича Чебаненка. Ну ви розумієте, ну я думаю, що я в Ізраїлі біля храма гроба Господнього стою, розумієте? Там один буклет, і я думаю, що Олександра Івановича не в депутати кличуть, а десь, я знаю, я з ним товаришую, дуже позитивно про нього відзиваюся, але в мене склалося враження по цьому буклеті, що Олександр Іванович йде, десь, я знаю, заступником Папи Римського. Ситуація полягає в тому, що священнослужителі повинні навпаки, церква відокремлена від держави. Ви розумієте, ось у чому річ. Але я про ринок, я все в кучу, ось бачите, згорнув, бо воно само одне інше тягне. Ось, і я тому кажу, що оця компанія, яка би лишиться, який би не прийшов міський голова, ця коломийка і надалі буде співатися. Вступіться, хлопці з міської ради, вступіться, дайте можливість. Ви, пане Метик, будували державу 60 років. Ми вже бачимо, як ви побудували Дрогобицький район. Ми вже бачимо, як ви побудували Дрогобич місто, які дороги, як є. Вступіться, дайте можливість працювати молодим. Нехай вони побудують собі таку державу, в якій вони хочуть жити, і хочуть жити, щоб були щасливі вони і їхні діти і родини. А ви йдіть, беріть песика і гуляйте навколо ратуші. Це в кращому випадку. Ось. А ні, не це моє, йдіть, пишіть мемуари, може там і виправляйте ті помилки, які ви наробили за свого життя. Оце буде мудро. Ось. І перехрестіться, бо ви, як рішення суду було, ви просилися, аби вам дали до пенсії допрацювати. Допрацювавши до пенсії, ви тепер до некролога. Ось тут вже схаменіться, дайте собі спокій, збийтеся з тої теми. Ви подивіться, хто йде в депутати. Ви подивіться, всі ті, що працювали, ви розумієте, вони до тої ратуші липнуть, як мухи на лайно. Як мухи на лайно, ну та вступіться, хлопці. А що на сесії? А якщо з ним перерозмовляти, з тим чи іншим професором з двома F, то ганьба. На зустрічі 13 кандидатів до міської ради не вміють відповісти, що вони бачать і як вони це. То що він, який з нього міський голова? Що він може робити? Про що? Він собі думає, всі з булавами, ну то нам Трускавець треба переселити. Отак день міста. Весь Трускавець приїхав в Дрогобич з закарпатськими сувенірами, зробили шашлики, задиміли ратушу, розумієте, п'яні лежать. Індійців, розумієте, поставили, кажуть, хлопці з Волощі там ходять, кажуть, хлопці з Волощі. Ось, грають, то це день міста. Такі це і священників на трибуну виставили і все. Ну де це? Ну це ганьба. Ну ганьба це, розумієте, яка може тільки бути і існувати. І, так це, хіба це було день міста? Та це не день міста, це день ганьби. Але ж вони мусять показати і поставити птичку. Розумієте, то цибульники придумають, що на Стрийській у нас Дрогобич, розумієте, яку легенду придумали? У нас Дрогобич,
ще здавна-давен славиться цибульниками, бо настрійські вирощували цибулю. Да? А як будуть в Рихтичах банани вирощувати, то що у нас будуть? Всі по пальмах лазити, будемо пальми ставити біля навколо ратуші. Це просто комедія, яка тільки може бути, ви розумієте? І до тих пір, поки в ратуші не зміняться нові обличчя, поки міський голова, який буде обраний і прийде до влади, і повністю до єдиного, бо то, ви розумієте, там той ратуш смердить корупцією, він коростою обріз, там страх зайти, там крім рахувати, розумієте, вони нічого не знають. Вони знають одну єдину кнопку на калькуляторі. Бачите, відняти і деколи навіть забувають поділити. Оця кнопка для українців. То мені колись старий один єврей розказав. Каже, бачиш, є на калькуляторі кнопки додати, відняти окремо, дорівнює окремо. А от бачиш, каже, є одна відняти і поділити. То кнопка для українців. Ото вони ту кнопку пам'ятають, би відняти, роздірібанили, і всі ходять чесні, слава Україні, слава Ісусу Христу. Та мені шкода тої небесної сотні, мене серце болить. Ви, ці хлопці з небесної сотні, повинні їм снитися кожний день і не давати їм спати. Квітки немає, вони за ту небесну сотню там сидять, квітки ні однієї там немає біля того банера, розтягненого на ратуші. Він вже вицвів, добре, що Розора за свої гроші це установив. А вони розказують, як жити на білому світі. Така ситуація не тільки по ринку чагарі, така ситуація по ринку володар. Так само суди. Розроблена просто схема. Правоохоронні органи цього не бачать в упор. Бо мають теж, так само, як і священники, земельку треба дати, біжуть до міської ради. Вчора виводили з міської ради, казали комуняки, сьогодні біжуть до міської ради. Працівники правоохоронних органів теж. Треба земельки, значить, все, дружбани, всі дружбани. Про прокуратуру навіть і мови не ведеться. Там легенький, простий науковий відпуск. Зверніться до суду. У міліції, згідно статті такої-то, зверніться до суду. А на що ви, хлопці? А на що потрібно вас цілком? Ну то може, давайте зробимо голова, міський голова, заступник голови, голова суду. Заступник міського голови, заступник, так як в 33-му році. Тройка, і до побачення. Такий мішок, як соль заводу, як сіль колись пакували. Прізвище 5 років, прізвище там Гнатенко 10 років. І пішло-поїхало, тройка посудила, поїхали і так далі. Та нічого не вирішують, тільки в судах. Ви зайдіть у суди, що робиться у судах? У судах по пів міста сидять. Колись до суду приводили тільки істинно злочинця. А сьогодні? Ну бабця бідна така, ну трясеться, розумієте, там має кусочок якоїсь землі. Ніякий чиновник, та він по-першому не знає, як то вирішити. По-другому, він не хоче, бо бабця що йому принесе? Сира? Та навіть корови бабця немає. А він хіба знає одну купюру 100-долярову Джорджа Вашингтона. Більше він нічого не знає. І то, ви розумієте, як так далі можна жити в такому місті, в такому суспільстві? Як можна так жити далі?